Юзер, дякую, дякую всім. Всім, хто тапає. Цей уже він такий наглий. Цього разу він мені кожен раз щось нове відкриває. Вийшли тільки, що з ним гулять. Вийшли, став і стоїть. Я його тяну, а він впирається. Я його тяну, а він впирається і не хоче йти. Ярик, привіт знову, привіт. Ну такий реально наглючий, що це просто, ну, неочікувано, неочікувано. Він мені відкривається кожного разу з нових сторін. Привіт, Слав, дякую. Дякую тебе з наступаючим. Дякую. Лабу, яку лабу. Слава, дякую за сердечко. Дякую, дякую за сердечко, мама принцеса, дякую. Дякую дуже. Так що парень тут дає джазу мені. Все, саме тільки поїв і знову бздить. Це йому цей корм, навірно, теж не підходить, як так думаю. В кого тут в мене є французькі бульдоги? Хто кормить яким кормом? Бо в мене у мами він, ну, на такому, на такій їжі звичайній, не на корм, ну, не на кормах, а на, там, на каші, м'ясо, там всякі, всякі ці, вона дає яйця, творог дає. Thank you. Табачка. Яка табачка? Ярослав. Ковбасні. Та яке ковбаса, Андрюха, яке ковбаса? Ще ковбаси йому. Ти теж придумав. Мігай, привіт, домашню ковбасу давай. Да, Вась, да. Ти не газуй. Привіт, Андрій. Ну, будь раз зроби. Звісно, каша з морковки, трохи корму для запаху, буде здорова і шерсть буде гарна. В нього і так гарна шерсть, я йому даю корм, даю, в мене вітаміни різні, даю всякі вкусняшки. Но на таку їжу не хочу, на натуралку не хочу переводити, бо там дуже багато треба всього, треба все його давати. В нього і так шкіра гарна і блискить, і взагалі. Пам'ятаєш пікінес? Пікінес? Який пікінес? Салат завтра рубати будеш? Да, та салати, ми сьогодні з Мар'яною зізванювалися, то звати Борік. Від 1 до 10. 100. Так що завтра в нас буде салат, два салати. Цезар і там ще один такий цікавий, не знаю, будемо перший раз пробувати. Лаваш, суші, сільодка, картошка пюре, овочі на грилі, ой, м'ясо на грилі, потім, коротше, таке всяке. Не давайте один корм, не давайте курятину кропити. Ні, я курятину не даю йому. Рибулечка, привіт! Привіт, Рибуль! Енді, thank you for rose! Та це, коротше, Юль, мені ж його, це як його? Я ж його купила вже в людей, які, типа, його поняли. Перепродали, ну, типу, в них часу немає з ним гуляти, вони для себе його купили, в них часу немає, в них дитина маленька, і часу з ним гуляти немає, то вони його перепродали. Де твій борщик? В кастрюлі я вже налупилася. Вже у мене живіт репає, Рибуль, репає живіт. Налупилася я того борщика. Так що це, знову, з наступаючим. Юлька, дякую за лайки. А той, що гавкає, ось все. Він тільки пердить і це. Він тільки пердить і хропе, Рибуль. Так що все. Так що, Рибуль.
Спить знову. Та ми тільки прийшли з ним з прогулки, то він спить. Хропе. Та це взагалі. Дякую за лайки, дякую. Андрюха, дякую. О, опять. Я вже геть чую. Серега, дякую. Ох, йоп твою мать. Це жесть. Кровля the best. Дякую за підписку, дякую. Хай. Да, Юль, він вже раз за разом. Лучше б я йому того корму не давала, якщо чесно. Лучше б не давала на вечір. Мені, по-перше, ще прийдеться з ним ночі вийти. Фу, тут треба реально сидіти в цьому. Do you do sport now? No. Да. аромат. Аромати ванілі. Лупить, реально, одне за одним. Фелікс, дякую, Думі, thank you guys. Привітик.